50 бетонних блоків та кілька мішків цементу відсьогодні відмежують російського забудовника від міста. З десяток активістів один за одним складають бетонні блоки. Так вони хочуть зупинити будівництво торгового центру. Ми будуємо Україну. Ні, я не хочу підтримувати ні Луганської, ні сепаратистів. І в даному випадку це є власники, які фінансують їх. І ми не хочемо, щоб вони тут були. Коли Україна є під агресією Росії, коли гинуть наші хлопці, наші солдати, російський бізнес не повинен існувати в нашій державі. Учасники економічного бойкоту наголошують, усі будівельні матеріали для зведення муру – вітчизняні. Миколаївський цемент. Є вода карпатська джерела. В Ясницьках набрали піску. Треба все своє, всі свої інгредієнти. Про те, що тут будують супермаркет, представник забудовника не заперечив. Утім, наполегливо намагався переконати активістів, що фірма «Амстор» не є власником ділянки. Та й орендуватиме вона лише 5 тисяч метрів квадратних у приміщенні, загальна площа якого сягатиме 8 тисяч метрів квадратних. «Амстор» – це орендатор, той, хто платить гроші за орендну площу. Раніше тут, справді, тут раніше купували «Амстор», якби був власником цієї землі, потім вони перепродали це іншому підприємству. Підприємство, яке абсолютно не належить до «Амстору». Якби. Але яке буде співпрацювати, так? Та що означає співпрацювати? Я хочу вас квартиру орендувати, так? Ви здаєте квартиру. Я не здам донецьким квартиру. Утім, пояснення забудовника активістів не переконали. Вони продовжили укріплювати стіну. А на воротах будівельного майданчика, за яким будують супермаркет, залишили напис «Посольство ДНР». Мар'яна Сич, Руслан Ковалюк, «Тема дня» на Львів ТБ. Самовільний демонтаж кіоски біля радіоринку почали зносити ще за 3 години до початку судового засідання у справі їх легальності. Судове засідання запланували на 10 годину, однак ліквідовувати павільйони почали ще о 7 ранку. Рішення суду, яке б мало визначити подальшу долю мафів, комунальники не дочекалися. Суд мав би встановити, чи ці споруди стоять тут законно чи незаконно, на яких підставах. Ну, як бачимо, демонтаж відбувається без жодного документу, без рішення суду, не дочекавшись ніякого розгляду. Тобто, я так розумію, що ні Львівська міська рада, ні Личаківська адміністрація не зневажає суд, незалежно від того, яке це буде рішення, вони проводять дії. Комунальники запевняють, діють законно. Кажуть, відповідні дозволи міськрада їм надала. Доручити директору ЛКП ШРП Личаківського району здійснити примусовий демонтаж самочинно встановлених споруд між будинками номер 188 та 170 на вулиці Богдана Хмельницького у Львові. Демонтовані павільйони планували перемістити до фасаду будівлі бавовняно-панчішної фабрики. Утім, її власники запротестували. А ви хотіли, щоб перед вами стояли, перед міською радою, перед радміністрацією стояли отакі от чудо, бачите, яке стоїть от на машинах. Ми зараз зустрічалися з підприємцями, я бачу, у нас є місця всередині приміщення, і вони вже зараз охоче йдуть. Після озвученої пропозиції усі сторони конфлікту дійшли згоди. Підприємці мафів погодились на місця у приміщенні фабрики, де розташований радіоринок. Мені дали нове місце, яке є краще, ніж було старе. Я отримав заміну і зможу далі продовжувати працювати. Ділянку, де раніше стояли павільйони, використають для розширення вулиці Богдана Хмельницького. Тетяна Дієк, Віталій Дмитерко, «Тема дня» на Львів ТБ. Збив і втік з місця ДТП. Ранкова подорож на велосипеді закінчилась для дівчини у травмпункті. На роботу Аня так і не потрапила. Йо-моє! Це відео знято на відеореєстратор очевидців. Окрім нього, доказів правопорушення більше немає. Немає навіть свідків, які б запам'ятали, бодай, марку машини. Ти будеш тут? Так, і ніхто не побачив марки автомобіля, а ти номерних знаків. Їхав вниз по Стуса, ну, мав так само сюди повертати. І от десь от в районі трошки вище, ніж той стоп. От і звідти я бачу, як червона машина повертала сюди і якраз. Ну, власне, я бачу якраз, як задівали велосипедиста. Дівчинку просто це розвернуло, перекинуло, там впала, вдарилася. Відтак дівчину шпиталізували. Лікарі кажуть, велосипедисти часто потрапляють під колеса автівок, тож водіям варто бути пильнішими поруч із двоколісними. Це закономірно
як закономірно для літнього періоду, це є такі епізодичні випадки, це 3-4 звернення в місяць є автонаїздів на велосипедистів. Авто зловмисника вже шукають правоохоронці. А Аня, на щастя, після аварії почуває себе добре. Втім, величезна гуля та гематома не дозволяють їй сьогодні потрапити на роботу. А мені Андрій Осипович сказав, що на роботу вже не їхав. Костянтин Мельников, Василь Скопик, тема дня на Львів ТБ. Допомогти людині, якій стало погано, такий тест на людяність нещодавно провели волонтери в містах України, аби переконати, що люди готові рятувати незнайомців. Сьогодні ми вирішили провести власний експеримент та з'ясувати, чи нададуть першу медичну допомогу львівські фармацевти, які у свій час складали присягу лікаря України. Виміряти тиск з таким простим проханням знімальна група вирішила звернутися до провізорів. Журналісту нібито паморочиться голова, тож йдемо до найближчої аптеки. Тут допомагають без зволікань. У цій аптеці мені теж визначили тиск, але спілкувалися зі мною неохоче. 117. Йдемо до інших провізорів. За прилавком цієї аптеки нікого. Допомоги чекаємо майже 4 хвилини та марно. Згодом з'явилася аптекарка, яка повідомила, що тискоміра в аптеці немає. З 8 аптек, де побувала наша знімальна група, в 3 відмовили через відсутність буцімто тискомірів, у 5 інших допомогли. Щоправда, в останній аптеці, яку ми відвідали, провізор у мене визначив підвищений тиск, після чого запропонував таблетки не безкоштовно. На думку львів'ян, фармацевти зобов'язані надавати першу медичну допомогу. Зараз настільки народ страждає, що це повинно бути, тому що від тиску дуже багато чого залежить. Поміряти тиск людині і допомогти, бодай би от хвилю якусь, і бодай би дати малюсеньку пораду, направду, або заспокоїти. Сумнівно, що в 3 аптеках не знайшлося тискоміра, але нехай це залишиться на совісті провізорів. Христина Влачанська, Олексій Музика, тема дня на Львів ТБ. Понад 386 тисяч гривень зібрав львівський лицар на потреби армії. Волонтери біля Юрія Змієборця збирають гроші впродовж місяця. За цей час в зону АТО доправляють уже другий вантаж допомогою. Найціннішим подарунком вважають автомобіль швидкої допомоги, який придбали за сприяння канадської діаспори. От позаду мене знаходиться автомобіль, який допоможе медикам. Близько 20 приладів нічного бачення, приціли, тепловізори. Тактичні окуляри. В селі Пасіки Зубрицьке селяни залишились без даху над головою. Ймовірне займання дерев'яної оселі – необережне поводження з вогнем мешканців будинку. Окрім гасіння пожежі, надзвичайники цього тижня ще й займались рятуванням домашніх тварин. В Бродах корова провалилась до льоху, а біля Другобича теля впало в технічний колодязь та мало не втопилось у стічних водах. Надавали допомогу теляті. До прибуття підрозділів підтримував теля та не давав йому потонути в цьому колодязі, який був заповнений водою та сміттям. Зимові канікули для школярів триватимуть з 8 грудня до 25 січня. Таким чином, освітяни Львівщини планують зекономити на енергоносіях. Аби надолужити втрачений навчальний час, діти вчитимуться у державні свята та у суботу. Буде 4 суботи, які будуть для дітей 5-11 класів, такими, що діти повинні прийти і відівчитися. Перший, четвертий клас – це буде нормальне навчання для діток, в суботу вони будуть мати вихідну. Львівська опера відкрила 115-й сезон. Цьогоріч це відбулося не традиційно на сцені, а на площі перед театром. Тут показали перформанс «Борітеся, поборете». Донести цю думку Львівського театру, хай війна зупиниться. Ні війні. І що ця війна в вигляді двоголового орла. Що оця сокира, яка нам рубає серце і душу.
Увесь склад артистів, хор і симфонічний оркестр презентували у рамках цієї патріотичної акції симфонію «Кавказ». Таке дійство перед театром дивувало не лише туристів, але й тих львів'ян, які вже звичні до подібних атракцій. Це найкраще, що я чула в своєму житті. Дуже гарно, молодці просто. Справді дуже надзвичайно таке перехоплює подих, настільки емоційно. На відкритті сезону оперного театру побував і міністр культури Євген Нищук. Попри святкову атмосферу, міністр говорив і про проблеми культури. Схиляюся до того, що Міністерство культури треба вполовину скоротити. Натомість, я вважаю, що треба створити український культурний фонд, який би був поза системою, щоб гроші від інвесторів, від акцизу, від лотереї йшли не через казначейство. Новий 115-й сезон у театрі назвали «Шевченко, Шекспір, великі нас об'єднують». Так театр відзначає 450 років від дня народження Вільяма Шекспіра і 200 від народження Тараса Шевченка. Перша вистава, яку сьогодні побачать глядачі на сцені театру – опера «Балмаскарад» Джузеппе Верді. Ірина Мочульська, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів ТБ.